Україні триває міжнародний соціальний проект «Книга добра», в якому взяли участь близько 300 тисяч дітей. Зініціювали його почесний консул Угорщини в Івано-Франківській області Василь Вишиванюк та директор Центру української культури у місті Таллін Анатолій Лютюк. На перших етапах проекту діти з усіх регіонів України писали реальні історії про добро та малювали ілюстрації до них. Далі редакційна рада вибрала найкращі історії та малюнки, які, власне, і увійшли до цієї книги. Перші її сторінки на унікальному черпаному папері роздрукували в Центрі української культури в Талліні. Долучився до важливої місії також міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Для виготовлення ось такої сторінки книги добра потрібні якнайкращі матеріали та щонайменше тиждень. Процес нелегкий. Спершу клаптики тканин, бавовни, льону, а також трави, привезені з України, перемішують у пристрої, якому понад 400 років, голландському бітері. Далі цю пульпу кладуть у воду і черпають спеціальними рамками. Потім його сушать. Таким чином з'являється унікальний черпаний папір. Книжки радянського часу, вони вже розпадаються, жовтіють і розпадаються. А книжки періоду Австро-Венгрії чи царського періоду, вони все-таки ще будуть довго, тому що там справедливий папір такий. Ну, по суті, той, що ми робимо зараз. От, і він до 1000 років буде стояти. На унікальному черпаному папері каліграфічно напишуть кожну дитячу історію. Робитимуть це за допомогою справжніх гусячих та лебединих пер. Це написано зараз гусиним пером, і потім, коли це цим пером ми написали, ми переводимо це на плівку і потім можемо друкувати. Сторінки книги добра з'явилися тут, у Центрі української культури в Талліні. Вперше спробував себе у друкарстві міністр закордонних справ Павло Клімкін. Це фантастика. На першій сторінці – історія про олівці, які подарували військові хлопчику із зони АТО – Марку з міста Соледар Донецької області. Її посадовець зачитував на старті проекту. Тепер на машині ручного друку видав у світ. Ця історія стала частиною цього проекту, частиною цієї книги, яка буде в багатьох бібліотеках і яку зможуть не просто прочитати, а якось відчути дуже-дуже багато людей. Неабияк вразила історія про олівці не лише міністра, але й естонського хлопчика Марка. Хлопчика, який написав історію про олівці, звуть Марко, а мене – Марк. Ця історія мені дуже запам'яталася. Я її теж сьогодні роздрукував і дуже хотів би познайомитися з Марком з України. Сторінки до книги добра віддруковували естонські політики, а також українські бійці, які зараз перебувають в Естонії на лікуванні. Підтримка дітей дуже важлива, тому що бувають такі моменти, коли руки дійсно опускаються, але прочитавши лист дитини, яка вірить в тебе і жде тебе додому живим і здоровим, ви знаєте, появляються сили, появляється натхнення в душі, в тілі, тим більше, коли тебе жде дитина додому, то це багато чого значить. Наразі у книзі зібрано 50 найкращих реальних історій про добро довкола нас та 50 ілюстрацій до них. У майстернях Центру української культури загалом буде видано 100 ексклюзивних екземплярів цієї книги. 50 книг буде передано у національні бібліотеки різних країн, в тому числі це буде і в Національну бібліотеку Ватикана передано, у Королівську бібліотеку Великої Британії, в Конгресову бібліотеку Америки, в Олександрійську бібліотеку, а також в інших країнах світу. Також 25 унікальних великих книг разом із друкованими копіями буде презентовано в усіх обласних центрах України та передано бібліотекам і загальноосвітнім школам.